Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Почій. Сьогодні 16 серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Сили оборони України звільнили село Урожайне на Донеччині. Тепер вже офіційно. І такий прорив означає знищення одного з опорних пунктів окупантів. Ну, а також таке звільнення тактично важливе з точки зору того, щоб забезпечити просування далі на південь. Зокрема, на завітне бажання та Старомлинівку, що дозволить далі нашим бійцям вийти на оперативний простір просування вже на Бердянськ. В той же час в оперативному командуванні «Південь» запевняють, що внаслідок нещодавніх ударів по логістиці ворога з Криму до материкової частини України у росіян вже спостерігаються складнощі із перекиданням підкріплень та зброї. Окрім того, в Головному управлінні розвідки Міноборони України запевнили, що операції, які проводять російські війська на Куп'янському напрямку, не мають стратегічного військового характеру. Вони здійснюють лише локалізовані напади, які не мають успіху. В той же час в Службі безпеці України поділилися деталями ударів надводних дронів по Кримському мосту та російським кораблям. Якщо дуже коротко, Росія не може захиститися від таких дронів, а тому відігнала свої військові кораблі ще далі від берегів України. Разом з тим, Росія продовжує завдавати ударів по українських південних портах. Цієї ночі ворог знову завдав удару по порту Рені на річці Дунай. Звісно, і цього разу окупанти цілили по зернових сховищах. Але тепер окупанти вигадали ще й нову маячню щодо, як вони висловлюються, необхідності ударів по цьому регіону. Кажуть, нібито саме в Ізмаїлі готується спецпідрозділ ЗСУ, який має вирушити до Африки воювати проти тих режимів, які підтримують Кремль. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, почнемо, звісно, з огляду ситуації на фронті. За даними Генштабу ЗСУ, українські захисники продовжують вести наступальні операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках і мають успіхи. Зокрема, сьогодні зранку в Міноборони України вже офіційно повідомили, що бійці сил оборони звільнили селище Урожайне, що знаходиться неподалік від Старомайорського Донецької області. Станом на ранок Ганна Малєр заявила, що наші оборонці закріплюються на нових рубежах у цьому селищі. При цьому наступальні дії так само тривають, і пізніше цю ж інформацію підтвердили і в Генштабі Збройних сил України. Під час ведення наступальних дій підрозділи Сил оборони звільнили населений пункт Урожайне. Закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерію по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Насправді ж перші повідомлення про те, що ЗСУ зайшли до Урожайного, з'явилися ще кілька днів тому. Зокрема, і російські окупанти жалілися на те, що їхні підрозділи під натиском ЗСУ просто тікали з позиції в Урожайному. Але, тим не менше, звільнення Урожайного тактично важливо з точки зору того, щоб забезпечити просування українських військ далі на південь, тому що це був один із опорних пунктів росіян. І от нині, на думку військових експертів, вкрай важливо стабілізувати ситуацію і зачистити це селище, тому що саме звідти росіяни раніше вели вогонь по наших позиціях, не даючи остаточно взяти під контроль Старомайорське. Разом з тим, якщо от подивитися на карту, то можна помітити, що саме від Урожайного йде дорога на селища Завітне Бажання та Старомлинівка. Фактично, вже за ними відкривається оперативний простір для наших бійців із подальшим просуванням в бік Бердянська. З іншого боку, зараз, звісно, важливо тиснути і далі на ворога, аж до Старомлинівки, щоб у росіян не було можливості утримувати плацдарм на лівому березі річки Мокрі Яли, звідки нашим бійцям так само постійно загрожують окупанти. З іншого боку, варто все ж таки бути обережними у питанні прогнозів, тому що існує трохи інша думка, яка полягає в тому, що навряд чи Збройні Сили України найближчим часом матимуть змогу швидко рушити на Азовське узбережжя.
Вся справа в тому, що за Урожайним, так, звісно, є всього 2 населених пункти, і там вже відкривається оперативний простір, але все ж таки за цим населеним пунктом є ще кілька ліній оборони противника, які треба подолати. Зокрема, мова йде і про мінні поля, і про траншеї, яких там накопали росіяни, і зараз все це треба ще пройти. Отже, окремі військові експерти певні, що нині одним із ключових завдань є відпрацювання по тиловій логістиці і по ворожих складах, щоб послабити загалом потенціал російської армії. Ну, а в той же час наші захисники мають поступово, обережно просуватися вперед. Ну, і така тактика має свої успіхи, тому що рух російських загарбників у напрямку Бердянська через Маріуполь сповільнився. А про це, зокрема, повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначив, що окупанти нині не можуть перевозити великі обсяги боєприпасів та палива у напрямку Бердянська, ну, відповідно, і далі вже до лінії фронту. І все це сталося якраз через ураження ворожих складів у Маріупольському районі. Ну, і, до речі, схожа ситуація і на заході Запорізької області, на Оріхівському напрямку. Зокрема, у Вашингтонському інституті вивчення війни стверджують, що за минулу добу Збройні сили України мали певний успіх у напрямку Роботиного. Зокрема, аналітики наводять відео із підтвердженою геолокацією ще від 14 серпня, які показують, що ЗСУ вже тоді просунулися до Роботиного. Аба більше, аналітики припускають, що ЗСУ підсилилися на Оріхівському напрямку і навіть вже зайшли до самого населеного пункту Роботине, але бій за нього все ще триває. Тому аналітики підсумовують, що нині Роботина ще не звільнена Збройними силами України, але присутність українських військ у населеному пункті вже свідчить про те, що російський контроль над Роботиним, ймовірно, слабкий і, як то кажуть, суперечливий. Втім, як і біля Урожайного, так і біля Роботиного, Сили оборони України стикаються із фактично потрійною лінією оборони окупантів. Зокрема, перша лінія складається з тих самих мінних полів завширшки кілька кілометрів. Далі йде друга лінія, де зосереджена ворожа артилерія, техніка і особовий склад окупантів. І лише за ними знаходиться вже третя лінія, це лінія тилових позицій, яка призначена для збереження ресурсів окупантів. Отже, тут може виникнути питання, чому нині ЗСУ ведуть здебільшого саме контрбатарейні заходи. Фактично, ці контрбатарейні удари особливо важливі для того, щоб не допустити ураження ворожою артилерією засобів розмінування Збройних сил України. Тобто, аби артилерія противника не діставала до наших бійців, які зайняті зачисткою вщент замінованої території. А фактично, саме це і уповільнює просування ЗСУ на обох наведених ділянках фронту. Тим не менш, Збройні сили України мають успіх і в районі Урожайного, і в районі Роботиного. В той же час українські захисники нарощують присутність на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Так от, на минулому тижні повідомлялося про висадку наших захисників біля села Козачі Легарі. Це за 20 приблизно кілометрів від окупованих Олешок і району Антонівського мосту. А нині робота ЗСУ там продовжується, але, знову ж таки, військові експерти обережно додають, що попри просування ЗСУ на лівобережжі, все ж таки говорити сьогодні про створення нового повноцінного плацдарму для просування українських військ на лівому березі зарано. А проте існує все ж таки висока ймовірність, що цей плацдарм там з'явиться у майбутньому, є всі передумови для цього, тому що нині наші війська там роблять все, щоб знайти слабке місце окупантів, вдарити туди і, відповідно, вже створити потужний плацдарм, з якого можна буде забезпечувати подальше просування на лівому березі Дніпра. В будь-якому разі, нині Сили оборони
активно нищать саме тили ворога і його логістику для послаблення ворожих підрозділів вже на передовій. І це стосується і логістики з окупованого Криму на материкову частину України, і, відповідно, логістики з Росії на території окупованого Криму. І отут в СБУ нарешті розкрили певні подробиці щодо ударів у Чорному морі. Зокрема, сьогодні телеканал CNN показав відео ударів українських надводних дронів по Кримському мосту і по російських кораблях. Ну, але, по суті, нагадаю, що взагалі перші згадки про атаки саме морськими безпілотниками, вони лунали ще восени 2022 року, коли наприкінці жовтня було завдано удару по Чорноморському флоту РФ в окупованому Севастополі. А по суті, це була, напевно, перша морська операція, проведена виключно безпілотними апаратами. А звісно, росіяни тоді запевняли, що все добре у них, жодних ушкоджень кораблів немає, а все спокійно. Але насправді тоді вдалося вразити кілька кораблів, в тому числі флагман адмірал Макаров і тральщик Іван Голубець. Ну і як тепер вже стало відомо, це по суті й був початок роботи над секретною програмою надводних дронів. На початку серпня вже цього року дрони «Камікадзе» вдарили по базі Чорноморського флоту РФ у Новоросійську. Це вже Краснодарський край РФ. В результаті пробоїну в корпусі отримав великий десантний корабель «Оленігорський Герняк». І до цього безекіпажні катери атакували ще й Кримський міст. Нагадаю, 17 липня це відбулося. І усюди, у всіх цих випадках використовувалися саме безпілотники, надводні безпілотники українського виробництва, які очільник Служби безпеки України Василь Малюк назвав унікальною розробкою СБУ. А він запевняє, що до цієї розробки не мають відношення жодні приватні компанії. Саме ці дрони атакували Кримський міст у липні вже цього року, і трохи інші безпілотники, але цього ж типу, атакували ще й Оленігорський Герняк і нафтовий танкер «Сіг». Але що точно показали ці удари по тому ж порту в Новоросійську, так це те, що наші дрони реально здатні подолати кілька сотень кілометрів, і, по суті, тепер для росіян немає безпечних місць у всьому Чорному морі. Можемо дістати будь-де. Отже, в СБУ сьогодні розповіли, що для атак застосовувалися безпілотники під назвою «Sea Baby», ну, якщо переводити, то «Морський малюк». А за словами глави СБУ, таку назву цьому безпілотнику дали його колеги. Ну і ці дрони стали результатом багатомісячних розробок, які розпочалися одразу після повномасштабного вторгнення Росії до України. Відомо, що дрон, який, зокрема, атакував Кримський міст, мав на борту 850 кілограмів вибухівки. Для ураження великого десантного корабля «Оленігорський Герняк» і нафтового танкера «Сіг» було використано два окремі надводні дрони цього ж типу, але трошечки інші. Зокрема, ця різниця, вона полягає в тому, що вони обладнані значно меншою бойовою частиною і несли не 850, а 450 кілограм вибухівки. Ну, але результат очевидний. І, як мінімум, обидва кораблі на сьогодні виведені з ладу. Зокрема, той самий десантний корабель «Оленігорський Герняк» отримав пробоїну розміром 4 на 3 метри. Ну і, по суті, від остаточної загибелі і потоплення його врятувало лише те, що він перебував не у відкритому морі, а все ж таки на території порту. І, відповідно, буксирам вдалося його відтягти ближче до берега, і таким чином він не потонув. Ну, а той самий танкер «Сік» отримав двометрову пробоїну з правого борту. Машинне відділення затопило, і його довелося буксирувати до берега. Так от, голова СБУ Василь Малюк запевняє, що це унікальна розробка, яка виготовляється в Україні і яка ще точно здивує.
Розробкою морських надводних дронів займається СБУ без участі приватних компаній. Виготовлення наших дронів здійснюється на одному з підземних виробництв на території України. Сьогодні в процесі розробки і реалізації в нас дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Обіцяю вам, буде сюрпризом, особливо для наших ворогів. Наголошую, всі спецоперації СБУ є законними, а західні партнери не беруть участі в їх проведенні. І от нині в результаті атак безпілотників російський флот в Чорному морі намагається триматися біля своїх берегів і, відповідно, не підходить близько до наших. Про це, зокрема, повідомляє і речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Що стосується наслідків атаки морських дронів? Так, в результаті цих подій вони стали триматися подалі від основної своєї морської бази. Нагадую, що в Чорному морі Севастополь є основною морською базою Чорноморського флоту, і друга база – це Новоросійськ. Російські кораблі намагаються триматися якомога ближче до своїх офіційно визнаних берегів, тобто у північно-східній частині Чорного моря. Тому так. Це впливає. Зайвий раз не виходять в ці ділянки моря, адже можуть отримати якісь пошкодження. І це помітно. Разом з тим, окупанти нині продовжують атаки південних регіонів України дронами камікадзе. Зокрема, цієї ночі росіяни двічі атакували Одеську область тими самими дронами камікадзе. Під ударом ворога знову опинився порт Рені. Руйнувань зазнали ангари з зерном і сільськогосподарська техніка на території порту. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Але Росія, знаєте, і тут не може визнати своєї мети таких атак публічно вже, а саме знищення української портової інфраструктури. А тому почала вчергово вигадувати нові легенди про те, чому саме окупанти б'ють по портах на Дунаї. Напередодні провідні російські пропагандистські ЗМІ от одночасно, секунда в секунду, зробили інформаційний вкид про начебто підготовлений британськими спецслужбами український військовий підрозділ, який має відплисти от саме з Ізмаїлу до Африки для, як вони кажуть, диверсій, зокрема для ліквідації африканських лідерів, які взаємодіють з нинішнім російським режимом. Ну, у нас же, окрім Ізмаїлу, в принципі, ні звідки більше виходити. А так от, пропагандисти далі навигадували, що цей загін нібито складається із сотні бійців, які мають, звісно, бойовий досвід, а підготовкою цього загону начебто займалася служба британської зовнішньої розвідки Мі-6. Ну, звісно, це повна маячня, але таким чином Кремль просто намагається створити фейкове інформаційне прикриття своїх подальших військових злочинів в районі Дунаю. Ну і щодо того, чим саме Росія атакує наші порти, видання Financial Times стверджує, що Сполучені Штати Америки підштовхують Іран до припинення продажу безпілотників Росії в рамках обговорення ширшої угоди між Вашингтоном та Тегераном щодо зниження напруженості. Ну і це нарешті гіпотетично може спрацювати, тому що ці обговорення проходили паралельно з переговорами щодо угоди про обмін полоненими між США та Іраном минулого тижня, які завершилися успішно. Ба більше, Вашингтон натякає Тегерану, що він готовий не настільки суворо контролювати нафтові санкції і не буде запроваджувати нові, якщо Іран повернеться до умов ядерної угоди. Тегеран зі свого боку просить Вашингтон вплинути на країни Європейського Союзу, які навпаки не поспішають знімати санкції, а натомість готові запровадити нові санкції проти Ірану за розробку іранцями балістичних ракет. Отже, тепер Тегеран виправдовується, що нібито і раніше просив Москву не бити його дронами по мирних містах України, ну але цього Вашингтону недостатньо. За словами іранського чиновника та іншої особи, проінформованої про переговори, США хочуть, щоб Іран припинив постачання Росії безпілотників, які Москва використовує у війні в Україні, а також запасних частин для безпілотних літальних апаратів.
Чиновник додав, що Тегеран, який офіційно заперечує, що його безпілотники використовуються в Україні, неодноразово просив Москву припинити їх використання у війні. Але Вашингтон хоче більш конкретних кроків. Але, з іншого боку, британська розвідка вже вказує на те, що Росія вже використовує ті самі шахеди, але власного виробництва. У звіті розвідки вказується, що Росія на тлі можливих домовленостей між Вашингтоном та Тегераном прагне самозабезпечення безпілотниками в найближчі місяці. Однак, в той же час, Росія, як і раніше, залежить від комплектуючих та готових озброєнь з Ірану, які в основному доставляють через Каспійське море. Тому подальша доля їх виготовлення поки що не до кінця визначена. Разом з тим, наостанок варто повернутися до ситуації на фронті, зокрема на Куп'янському напрямку, де росіяни намагаються наступати. Так от, в Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляють, що операції, які проводять російські війська на Куп'янському напрямку, не мають стратегічного військового характеру, вони здійснюють лише локалізовані напади. Куп'янський напрямок залишається одним з місць, де росіяни не перебувають у статичній обороні, а намагаються атакувати. Успіху тут московити не мають, але Кремль не полишає спроб досягти бодай мінімальних цілей, розпочатої ним війни. Утім, нинішні дії армії держави-агресора на фронті позбавлені ознак стратегії. Операції, які здійснює Росія, не мають стратегічного військового характеру. Це лише локалізовані напади. Втім, докладніше далі будемо говорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати. Вітаю вас. Пане Олександре, давайте одразу почнемо з Куп'янського напрямку, щоб закрити це питання. От в нашій розвідці кажуть, що росіяни там не проводять операції стратегічного характеру. Мовляв, це якісь локалізовані напади. Як це розуміти і чи характеризує це те, що в росіян там, можливо, недостатньо сил і, відповідно, всі ті ризики, про які ми часто говоримо, вони, можливо, завищені? Це говорить про те, що вони не проводять стратегічно, дійсно, вони проводять оперативно-тактичного рівня операції, мета яких в першу чергу витягнути наші резерви, витягувати їх на цей напрямок, для того, щоб не давати можливості застосовувати їх більше на півдні. Тому що, зрозуміло, стратегічно важливо для росіян зараз це оборонна операція, тобто утримувати південь, утримувати ті рубежі, де вони зараз протидіють українському контрнаступу. Тобто це можна назвати, ну, скажімо, зараз всім, що відбувається, зокрема, і якщо ми беремо стратегічний рівень, то ситуація довкола Куп'янська і Лимана – це стратегічний рівень по оборонних діях російських військ, пов'язаних із нашим контрнаступом. В рамках цих оборонних дій вони вирішили провести флангову операцію в районі Куп'янська, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, мета якої є перешкодити нашому контрнаступу на півдні, залучивши резерви, які могли поїхати на південь, на схід. Власне кажучи, це першочергова мета. Друга мета, яка є, це перехопити ініціативу і створити інформаційну картинку для багатьох реципієнтів. Це і для внутрішньої аудиторії, це і комусь на захід закидати, це ще кудись, що, мовляв, український контрнаступ не має успіху, ініціатива переходить до російських військ. І наступний момент – це, звичайно, якщо їм вдасться проломити лінію оборони українських військ, це захопити певні території, окупувати їх, зокрема на Харківщині, і просуватися далі на південь для того, щоб загрожувати флангово нашим силам в районі Білогорівки, Сіверська і далі Бахмуту. От, власне кажучи, цей задум, він носить оперативно-тактичний характер, а стратегічно він випливає із російської оборонної операції. Ну і ми розуміємо прекрасно і бачимо, що це певною мірою позначилось і на нас, тому що ми розуміємо прекрасно, наступати однаково по всій лінії фронту – це складно і практично неможливо, вона дуже велика. І якраз те, що зараз
скажімо, інтенсифікувались і атаки ворога, зокрема на Бахмутському напрямку, де наші сили відбивають і намагаються просуватися вперед. І те, що це просування, можливо, дещо стало не таким швидким, як було раніше, чи як комусь уявляли, що воно може бути, свідчить про те, що зараз, звичайно, східне угруповання військ може робити акцент на тому, аби забезпечити фактично оборону Куп'янська, Лиману, цього напрямку, з метою того, щоб давати можливість нашим силам діяти на півдні без, скажімо так, того, щоб перекидати якісь великі резерви на схід. Пане Олександре, не хочеться, знаєте, як то кажуть, нагнітати ситуацію, але чи не намагається ворог зараз от на напрямку Куп'янському створити умовний другий Бахмут, де буде просто кидати десятками і десятками тисяч своїх людей, своїх, не в тому числі і зеків, можливо, задля того, щоб от там знову сконцентрувалися всі бої, ну і відповідно ми були вимушені на це все реагувати? Саме так, саме на це вони розраховують, абсолютно. Саме це і є метою. Тобто як? Вони розумієте, от ми ж пам'ятаєте, я неодноразово говорив раніше, що звідки виникла ситуація з Бахмутом? Взагалі, чому Бахмут от був обраний? Часто запитували, а чому Росія такі сили кидала на Бахмут? В чому стратегічна важливість? Чому? Ну, є важливість, ми розуміємо, населеного пункту, все, але чому? Тому що вони там могли наступати, тому що, як їм здалося, там їм буде найзручніше наступати. І мета якраз була витягнути українські резерви. Тому що після звільнення Херсону, були побоювання у російського командування, що зараз українські війська на тлі успіхів, на тлі ейфорії підуть і проведуть широкомасштабний наступ і на Мелітополі, далі на лівобережжя підуть. Тобто підуть на лівобережжя і будуть там фактично наносити удари по російським військам. І вони створили ось Бахмут, велике угруповання військ туди, створили там серйозну загрозу. І ми вимушені були діяти там, аби стримати це все, тому що тоді були відповідні загрози для нас. До речі, ось про це ж говорив і президент України Володимир Зеленський. В одному з інтерв'ю він же ж говорив про те, що ми розглядали варіант проведення контрнаступу раніше і широким фронтом. Тобто це в підтвердження моїх слів того, що я кажу. І тоді виник Бахмут. Зараз вони хочуть створити щось подібне. Тобто зараз стоїть мета створити дійсно щось подібне, створити жахливу картинку, ви розумієте, коли всі будуть дивитися і спостерігати, і казати про те, що, ну, мабуть, треба туди підкріплення, тому що там нашим силам важко, і зрештою треба боронити українську землю, яку ворог намагається захопити, там людей і так далі. І ось вони на це розраховують. Тобто це в цьому, я тут з вами погоджуюсь, розрахунок є. Подібне вони робили в Бахмуті, і саме так ось ця велика битва за Бахмут, вона і починалась. Тим не менш, наші сили оборони все ж таки мають успіхи. Вже от офіційно нарешті повідомили про звільнення Урожайного на Донеччині. І отут думки різних експертів, вони відрізняються. Одні кажуть, що це великий успіх, тому що далі ми виходимо на Старомлинівку, і там вже відкривається оперативний простір для наших бійців. А інші кажуть, що не варто тут поспішати з гучними висновками. Чому? Тому що треба буде пройти ще великі оборонні лінії окупантів, перш ніж ми вийдемо на той самий оперативний простір, тому очікувати швидкого там прориву зараз, мовляв, не варто. От ви до якої думки більше схиляєтеся? Які в нас перспективи після звільнення Урожайного? Я б мене десь думка тут посередині, тому що і одна, і друга думка важлива. Я поясню чому. Тому що звільнення Урожайного, воно дуже важливе, бо без звільнення Урожайного не було б можливо взагалі просування будь-яке, тобто далі на південь. Тому що Урожайне використовувалися російськими окупантами як місце, з якого вони постійно обстрілювали українські позиції в районі Старомайорського, загрожували нашому угрупованню військ там. І фактично ви розумієте, що якби наші сили рухалися далі без звільнення Урожайного, вони б себе ставили під удар, тому що, контролюючи Урожайне, Росія завжди могла б провести якусь флангову операцію і зайти в тил нашим військам. Тому це дуже важливо з точки зору майбутнього продовження контрнаступу. Я вважаю цю подію важливою. Плюс оцінюючи, яка інтенсивність бойових дій там,
і так далі. Тому я думаю, що це дуже добре, що це вдалося. Розуміючи при цьому, що ви бачите, що наскільки ворог фактично вибудовує і наскільки він перекидає сили, що в принципі від звільнення Старомайорського до фактично закріплення і до звільнення Урожайна десь близько 3 тижнів минуло, але важливо, що тепер Старомайорському можна закріпитись. Разом з тим, треба розуміти наступне, що зараз два завдання, крім просування на південь, де за завітним бажанням у ворога оборонні рубежі в районі Старомлинівки, і є певні висоти, на яких установлена артилерія, звідти треба вибивати. І вже за Старомлинівкою фактично далі може відкриватись цей оперативний простір, про який ми говоримо. Є ще завдання в районі Приютного. Справа в тому, що це західніше, де так само наші війська ведуть бої, доволі непрості і складні. І чому я говорю про Приютне? Тому що там потрібно зрізати ось цей виступ, де знаходяться російські війська, оскільки чим далі наші сили будуть просуватися, клинюючись в лінію оборони ось цими коридорами, в лінію оборони ворога, і будуть просуватись, вклинюватися без того, щоб забезпечувати контроль з флангів, тим більше буде ризиків того, що окупанти не будуть давати нам закріплюватися на нових рубежах, проводити контратаки. А відтак просуватися буде вкрай складно, якщо не неможливо. Тому зараз задача зрізати. От пам'ятаєте, як було в районі Рівнополя? Чому ось цей виступ фактично був зрізаний і наші сили провели дуже вдалі операції там? Тому що було розуміння, що вклинювання в лінії оборони без того, щоб підчищати ці фланги, це дуже ризиковано. Тому тут зараз дві задачі. Це пробиватися далі з боями. А тут я вже підходжу до другої думки, про яку я говорив. Ну, про яку я говорив точку зору, про те, що це важлива подія з одного боку, без сумніву, без перебільшення, звільнення Урожайного, це дуже добре. А ще треба фактично розуміти, друга точка зору, про те, що з боями, я її теж поділяю, бо у ворога є на цьому напрямку ще сили, особливо в районі Старомлинівки, які доведеться вибивати з боями. А от тут зараз так, ми бачимо, це про те, що я говорив, от бачите, район Приютного і фактично ось ці, скажімо так, рубежі, цей виступ ще який, він позначений на мапі червоний, яким, звичайно, зрізавши, це відкриє більше можливостей для маневру, зокрема і нашим силам, які продовжують тут наступальні дії. От, власне кажучи, скажімо, щодо Урожайного, те, що можна на сьогоднішній день сказати, але ну, це просування на Бердянському напрямку, воно є. Якщо подивитися, починаючи від Великої Новосілки, шлях, який пройшли наші війська, то ми бачимо, що тут є успіхи. Успіхи, можливо, не такі стрімкі, як хтось уявляв, з відомих причин. Ворог чинить спротив, бої доволі запеклі, є лінії оборони, і це все з такими боями доводиться проходити, але потім є і успіх після цих боїв. Пане Олександре, зараз так само лунають обережні повідомлення про просування наших військ в район Роботиного. І, мовляв, вже навіть Інститут вивчення війни наводить певні відео, де в самому населеному пункті були помічені наші військові. І там вказують на те, що це може свідчити про те, що контроль росіян над Роботиним, він вже такий доволі хиткий. І отут у мене виникає питання, як, напевно, у багатьох, ми вже говорили про це багато, тим не менш, варто нагадати, от як у поєднанні ці два напрямки, зокрема, от Оріхівський і Старомайорський, цей Роботино і Урожайне, а в сукупності можуть загалом змінити ситуацію в нас на півдні? Ну, скажімо так, це важливо, тому що ми бачимо, атаки розвиваються не по одному напрямку, і зрештою ворог вимушений розпорошувати свої зусилля в обороні і маневрувати своїми силами там в обороні. І я думаю, що наші війська так само намацують, вже намацали певні слабкі місця в цій обороні ворога. Сукупно це якби стався прорив по обидвом лініям оборони ворога, це було би дуже важливо, тому що це створило би для нас плацдарм, дезорієнтувало би противника, я думаю, викликало би певну паніку і створило би для нас перспективу більшої широти, ну, фактично для маневру, діяти вже на розсуд командування, чи йти і з'єднуватися цими угрупованнями, йти на зустріч, вибиваючи ворога, чи рухатися паралельно,
розрізаючи російське угруповання, фактично, ви розумієте, що йде тоді в такому випадку розрізання російського угруповання військ на півдні. Тобто це, звичайно, відкрило би перед нами доволі такі широкі перспективи. Я думаю, що розуміння цього є. Щодо Роботиного, там тривають бойові дії, і дійсно українські війська діють в самому Роботиному, і діють спецпідрозділи відповідні, вибиваючи ворога звідти. Але бойові дії там ще тривають. Тобто насправді там можна сказати, що є і українські сили, є і російські. І між ними йде запекла боротьба, тому що ціна цієї боротьби – це вихід на Токмак. Ну і розуміння прекрасне є цього і в нас, чому нам це потрібно зробити, а у ворога, чому він не хоче цього допустити, розуміючи наслідки для себе тоді. Бо наслідки тоді Токмак – це вихід фактично і розширення вогневого контролю аж до Мелітополя потенційно. Це перешкоджання логістиці, створення проблем. Це розширення плацдарму, зрештою, і закріплення на нових рубежах для наших сил, які давали перспективи просуватися далі. Тому, власне кажучи, там продовжується ще в самому Роботиному бої. Сьогодні, напевно, найгучніша тема – це, звісно, зізнання, ну, якщо можна це назвати, зізнанням Служби безпеки України про те, що ми використовуємо наші безпілотні ці катери, надводні дрони, можна по-різному називати, Sea Baby, які так... така назва лірична. І з цього приводу, ну, якщо коротко нагадати, то в СБУ розповіли, що і по Кримському мосту, і по десантних кораблях і били саме цими катерами, і, відповідно, вони вже показують свою результативність. І з цього приводу сьогодні видання «Політико» раптом пише, що Україна має намір впоратися з Росією на морі, на Чорному морі, напевно, самостійно. Мовляв, от сподівання на те, що наші партнери можуть долучитися, можливо, там військовим шляхом забезпечити зернові коридори, а вони поки що не виправдалися, тому Україна вирішила взяти це питання повністю під свій контроль. От як ви сьогодні відреагували вже на публічну таку заяву СБУ щодо цих дронів, і наскільки дійсно такими дронами можна буде максимально відганяти російські кораблі від наших берегів, маю на увазі в тому числі і кримських? По-перше, це дуже хороше повідомлення, обнадійливе, тому що ми бачимо, що ви бачите, у нас рівень конкуренції між спецслужбами той, який потрібен. Я маю на увазі, що були продемонстровані Службою безпеки, до цього ГУР демонстрував так само вдалі операції з застосуванням інших надводних дронів «Магура». І це дуже добре, насправді. Ось така конкуренція нам і потрібна. Розумієте, кораблів російських вистачить на всіх. Так само, як і Кримського мосту, так само, як і інших військових об'єктів. Тому змагання за те, хто більше потопить російських кораблів, я думаю, ми можемо вітати. І якими дронами? Чи це буде СБУ, чи це буде ГУР, чи військово-морські сили, чи інші підрозділи – це вже менше значення, головне досягнення і цілі. Тому це дуже добре. Я до цього позитивно ставлюся, тому що ми бачимо, що не один проєкт, вочевидь, і не один надводний дрон, а зав'язаний на якесь одне чи два відомства, їх більше. Це дуже прекрасно. І тут можна побажати їм тільки успіхів в цьому змаганні, щоб вони були рішучі і не відступали від мети, дійсно. От, а до мети тепер ми підходимо, яка ж мета? Мета дійсно стоїть в тому, щоб, не маючи переваги в кораблях і підводних човнах, тим більше в Чорному морі, і коли в Росії є фактично тотальна перевага з точки зору засобів, я маю на увазі морських суден і човнів, ну, нав'язати їм доволі таки серйозну боротьбу, що і роблять наші дрони. Подивіться, понад 70 кораблів так і досі російського Чорноморського флоту у Севастопольській бухті ховаються. Тих, які вони виводять, вони стараються це робити максимально обережно. Тобто вже видно, що вони бояться цих надводних дронів. І я думаю, що з розвитком і частотою застосування, і масштабуванням їх виробництва проблеми у Росії в Чорному морі, вони будуть тільки зростати. Знаєте, я наостанок хотів попросити вас прокоментувати сьогоднішню новину про те, що російські пропагандистські ЗМІ раптом почали шукати виправдання, чому вони б'ють по портах на Одещині, зокрема в гирлі річки Дунай. А так от пишуть про те, що нібито близько сотні спецпризначенців українських готуються до виходу з Ізмаїлу, аби перекинути їх далі в Африку, щоб ті ліквідували африканських лідерів, які підтримують зв'язок із Москвою.
От я розумію, що це повна маячня, але тим не менш, на кого це, на вашу думку, розраховано і навіщо Кремль от саме такі повідомлення розповсюджує на фоні того, що цієї ночі поряд по порту Рені так само завдали удару? Дуже просто. Україна постійно каже, що ми виступаємо за продовольчу безпеку в світі і готові постачати наше зерно, зокрема, в африканські країни. А Росія маніпулює і каже, що дивіться, ми насправді не даємо постачати українське зерно в країни Африки, тому що ми хочемо вас захистити. Так, і б'ють на те, щоб значить, ці диктатори, які в них, я думаю, багато хто просто на зарплаті в Кремля відверто перебуває, щоб вони не били на сполох щодо цього у міжнародних організаціях. Тим більше оцінюючи, що незабаром нас чекає Генеральна асамблея ООН, ви розумієте, що там це питання буде. От вони і готують для цього інформаційне тло. Готують так, як вміють. Інакше вони не вміють і не можуть, крім придумати якісь фантазії, якісь версії, в які ніхто, звичайно, не повірить. Пане Олександре, дякую за цю змістовну розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Друзі, на цьому зробимо невелику перерву і вже після неї обговоримо з вами візит міністра оборони Китаю до Росії та Білорусі. І, зокрема, зачепимо питання, чи може посилитися військова співпраця між Китаєм та Ерефією і які загрози це нестиме для України. Але про це після перерви.